Зустріч нагоди у всеозброєнні. У Дніпрі провели оглядини спецтехніки на території загону технічної служби головного управління ДСНС України на Дніпропетровщині. Машини допомагатимуть у боротьбі з погодними сюрпризами. Для їхнього функціонування все наявне у повній мірі – від палива до спеціалістів. Вся техніка на ходу. Ми дивимось на те, щоб перше, ми були забезпечені людьми, кваліфікованими рятівниками. Вони всі є у службі ДСНС. Ми дивимося на те, щоб була вся техніка пожежна, швидкі допомоги по розчищенню доріг. Все це є і забезпечено майже на 100%. Продемонстровані машини здатні ліквідувати різні види загроз, заноси, пожежі та аварії на системах життєзабезпечення населення та на об'єктах критичної інфраструктури. Це дорожня техніка для розчистки доріг, це техніка для буксирування, розтягнення заторів, це вантажна техніка для завантаження дорожньої техніки посипними матеріалами, це служби по ліквідації, техніка по ліквідації аварій, теплових мережах, водопровідних мережах, електромережах. Це медична допомога. А по нашій, з точки зору Державної служби головного управління, тут техніка, яка використовується у нас, універсальна. Підготували до холодів і мобільні пункти обігріву. Вони вміщуватимуть в собі місця для відпочинку та куточки для того, щоб зігрітися теплим чаєм. Очільник області Олександр Бондаренко резюмував, на випадок надзвичайних ситуацій готовий чіткий комплексний план дій. Він допоможе в координації всіх служб – рятувальників, лікарів, комунальників, патрульних. Тож нам обіцяють безпечний зимовий сезон.